Окупанти завдали два удари по Харкову напередодні, попередньо ракетами С-300. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Пошкоджена цивільна інфраструктура в центральній частині міста. Попередньо обійшлося без постраждалих. Саме на зв'язку Ігор Терехов, це міський голова Харкова. Деталі розпитаємо просто зараз. Пане Ігорі, вітання вам. Вітаю вас. Отже, яку інформацію можете повідомити станом на зараз, що відбувається в місті? Дійсно, вчора ввечері були нанесені російськими агресорами два ракетних удара. На щастя, ніхто не постраждав, але є вибите вікна в житловому будинку. І зараз наше комунальне підприємство працює над тим, щоб усунути це все, що накоїв російський агресор. Ці удари, вони прийшлися по центру міста, як ми розуміємо? Ну, це відносний центр міста, Шевченківський район, але насправді хочу сказати, що останнім часом ворог все більше і більше наносить удари, ракетні удари по центральній частині міста. І ви пам'ятаєте, що напередодні Нового року були масовані ракетні удари, де дуже багато руйнацій, дуже багато постраждалих житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури, центральний готель міста Харкова, який дуже постраждав. Крім цього, вже після Нового року теж були масовані обстріли ракетами типу «Іскандер», які задали дуже багато руйнацій. І хочу сказати, що сьогодні усі комунальні підприємства працюють над усуненням цих руйнацій. Постраждало дуже багато житлових будинків, і ці житлові будинки ми на 95% вже привели до ладу. І тут я хочу подякувати Офісу Президента України, бо надали дуже таку потужну допомогу щодо будівельних матеріалів. І ми сьогодні забезпечені будівельними матеріалами для того, щоб всі ці, знаєте, руйнації привести до ладу. Ну, що вдасться відбудувати, пане Ігорю? І насправді, скільки часу на це потрібно, в якому взагалі стані ці будівлі? Ви сказали, що багато того, що зруйновано. Про готель також ми бачили ці кадри, ці фото, та абсолютно повністю там знищеної певної частини будівлі. Чи вдасться відновити, чи є такі об'єкти, які, ну, власне, поки що є питання з цим? Ну, хочу сказати, що дуже багато було руйнацій, які були завдані російськими агресорами, але дуже багато ми відновили. І сьогодні без теплопостачання залишаються всього два будинки в місті Харкові. І ці будинки нам будемо працювати над тим, щоб привести їх до ладу, бо там дуже такі серйозні руйнації, і дуже багато приходиться зараз працювати з цими будинками. Усі інші будинки ми практично відновили. Так, ми закрили контора ДСП, але будемо заказувати вікна і будемо вставляти вікна людям. Але на сьогоднішній час всі ці будинки з теплом, з газопостачанням, з водопостачанням. Я дуже дякую сьогодні нашим комунальним підприємствам, які працювали практично цілодобово для того, щоб у людей було тепло в їх житлових будинках. Пане Ігоре, от внаслідок цих ворожих обстрілів деякі з містян, ми сподіваємося, тимчасово втратили свої домівки, на жаль. Чи є якісь питання з приводу того, куди їх відселяти, скільки вони можуть там перебувати? Як місто вирішує це питання? На жаль, так і є, ви праві, бо хочу сказати, що є певні будинки, в яких неможливо сьогодні проживати, і це ми розуміємо. Ми запропонували людям, мешканцям міста Харкова, переїхати до гуртожитків. У нас є такі можливості, і дехто погодився і переїхав до гуртожитку, хтось переїхав до родичів, до друзів, і чекають
того, коли ми будемо відбудовувати ці будинки, щоб потім повертатися. Чи рахували вже збитки? Знаєте, дуже важко підрахувати всі ці збитки, бо кожного дня прильоти, кожного дня нові руйнації, нові збитки. Але хочу сказати, що до нового року ми рахували збитки, і вони складали приблизно в 9,5 мільярдів доларів США. Це дуже така потужна сума, і звісно, бюджет міста чи бюджет країни саме не зможуть вирішити це питання, тому ми співпрацюємо з нашими міжнародними фінансовими установами, з міжнародними партнерами для того, щоб була фінансова підтримка для того, щоб відбудувати місто Харків. Спасибі вам, пане Ігорю. Дякуємо дуже. Ігор Терехов був з нами на прямому зв'язку, міський голова Харкова.